Це була хата. Це все, що залишилось від неї. 20 років життя її родини військові РФ знищили 4 ударами. Валентина Мотиленко втратила свій будинок у селі Новояковлівка, що за 10 кілометрів від лінії фронту. Перед війною, у 21-му році, зробили ремонт. Ну, до цього так поверхностно робили, а перед війною хороші. Потолки поклеїли, обої нові. 29 вересня 22-го року був перший прильот. Це о 2-й годині ночі. До 12-ї години ми не спали, бо літало, а потім заснули і прилетіло в хату. Ну, стали живі. Ну, було ще 2 прильоти після цього і 4-й. Після першого влучання ворожого снаряду родина Валентини змогла вивезти з будинку частину речей, одяг та посуд. Згадує, меблі і техніку вирішили не чіпати, бо думали, що все відбудують та повернуться. Втім, у серпні 2023-го в будинок влучив фосфорний снаряд, випаливши все майно. Пожар почався звідси. Там була ванна кімната у нас, тут коридорчик, тут прихожа була, там спальня. Все повигоряло. У мене така істерика була. Я кричу, я залізу туди, може щось витягну, а пожарники кричать, куди ви лізете, ви що? А там страшне, що 2 машинами тушилося. Я тут кричала на колінах. Стояла. Нині починати нове життя Валентина намагається у Запоріжжі. Каже, отримала житловий сертифікат, який очікувала 4 місяці. Взагалі-то ми хотіли купити будинок, бо привикли жити на землі. Але таких варіантів, як нам потрібно було, щоб і з мебелью, бо не було у нас нічого, все ж згоріло. Шукали, не придбали. Знайшли нам квартиру, нам сподобалось. З меблями, з усім, з посудом, з усім. Пошук квартири тривав 3 місяці. За словами Валентини, чимало власників не погоджувалися продавати нерухомість саме по житловому сертифікату. Затягнувся процес і через відмову від зруйнованого житла. Якщо ти покупаєш квартиру по сертифікату, ти відказуєшся від того житла, де в тебе зруйноване. Повністю відказуєшся. І це ж ми писали там заяву. Довго дуже робили відказну на ту хату нотаріуса Камишевахи. Програма компенсацій за пошкоджене і зруйноване внаслідок війни житло діє з травня 2023 року. За словами начальниці відділу Центру надання адмінпослуг Комишуваської селищної ради Ольги Тверденко, за цей час 25 власників знищеного житла вже отримали сертифікати, а 216 жителям громади погодили заявки на грошову компенсацію за пошкоджене майно. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.